Продовжуємо тему обговорення Запорізької атомної станції, ситуації там, оскільки росіяни вже заявили про те, що будуть підпорядковувати її цю станцію Росатому. Крім того, є повідомлення вже від фахівців про мінування тих чи інших структур будівель на атомній станції. Треба буде, до речі, з нашими гостями далі це обговорити. І також про візит директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. Чи може він взагалі щось дати нам цей візит? До чого домовляться? Можемо змоделювати. Голова Державної інспекції ядерного регулювання України в 17-21 роках Григорій Плачков з нами на зв'язку. Пане Григорію, мої вітання вам. Вітаю вас. Доброго дня. Ми з Вадимом Денисенком говорили, власне, про плани Путіна, що він хоче зробити з атомною станцією Запорізькою. Давайте опишемо фахово, власне, що зараз на станції відбувається, куди вона підключена і чи вона взагалі працює. Ну, наразі 6 атомних енергоблоків знаходяться в стані холодного зупину. Є обживлення однієї лінії, як кажуть, це з повідомлення Міжнародної агенції з атомної енергії, є живлення з території України. Але наразі всі атомні енергоблоки перебувають в стані холодного зупину. І вчорашній указ, ну, він такий достатньо промовний на весь світ, тому що ну достатньо створює такий юридичний міжнародний юридичний правовий такий прецедент, дуже поганий для всіх держав світу. Скажіть, будь ласка, от ми говоримо про те, що Путін хоче переключити атомну станцію там в російську мережу, але це ж не отак робиться, знаєте, як лампочку включити. Це технічно можливо, бо, знаєте, в моїй уяві абсолютно такий, знаєте, гуманітарній, це десь виглядає так, будуть тягнути дроти десь з Підмосков'я, умовно кажучи. Наскільки це легко зробити? Дивіться, ну ми робили із до 2022 року, до 2021 року ми працювали в єдиній енергосистемі із Російською Федерацією, із Білорусією, і працював і Крим в об'єднаній енергетичній системі України. Тому технічна можливість переключити якийсь з енергоблоків на Крим або ну, більш варіант, вірогідніший варіант переключення на Крим, технічно він можливий. Але ми знаємо, що були і там питання з опорами, і питання з трансформатором на підстанції Джанкой, але є повідомлення, що росіяни відновили і поновили лінії і відремонтували свій трансформатор на у Криму. Тому технічна можливість вона є. Вона дійсно дуже складна, але вона є. Тобто план Путіна в тому, аби забезпечити Крим достатньою кількістю світла, я так розумію, що власне це і було головним завданням при захопленні атомної станції. Ну це вже друга серія. Ми ж пам'ятаємо, що там місяць назад, що відбувалось на Запорізькій атомній електростанції, коли росіяни гатили по лініям електропередач, намагаючись з електричної, да, з генеруючої точки зору переключити Запорізьку атомну електростанцію на Крим, а потім приєднати її до об'єднаної енергосистеми України. Але зараз вони не тільки з фізичної, да, з точки зору намагаються це зробити, а ще й намагаються і перевести це в юридичну площину. Тому і це вже друга серія намагання російських окупантів і російських загарбників віджати, а потім переключити Запорізьку атомну електростанцію на потреби Криму або Російської Федерації. А пане Григорію, ви кажете, що у Джанкої там лінії поремонтували. Це може бути дуже тимчасово, з огляду на те, що гаймарсів в Україні стає так, все більше, і ми точно туди дістаємо. У мене інше питання. Мене за це сварять вже дуже так потужно. Але я б росіянам нагадав, що Курська атомна електростанція з 4 атомними енергоблоками і з 3 діючими, вона за 110 кілометрів від лінії фронту, але мені кажуть, Григорій Іванович, таке не треба казати, бо будеш ядерним, потім скажуть, що ти як колишній голова ядерний терорист. Але росіянам про це хай не забувають і мають це на увазі. Так, це війна. Абсолютно вас розумію.
Так, господи, забув, що я хотів вас запитатися. А про лінії, одним словом. Якщо ці лінії переб'ють знову, наскільки довготривало атомна станція може працювати у цьому холодному зупині? Тобто, я так розумію, що без вироблення енергії кудись, просто вона якби законсервована, умовно кажучи. Простими словами, ну, це так виглядає? На жаль, законсервувати атомну електростанцію ну неможливо на даний час при тих подіях, які відбуваються і поблизу АЕС, і на самій атомній електростанції. Але якщо будуть відсутні живлення з лінії електропередач, які підключені, ну буде той сценарій, який був, буде спрацьовувати резервні системи, такі як дизель-генератори. І будуть підтримувати живлення для того, щоб відвести залишкове тепло від активних зон реактору, тому що там 6 активних зон, і від басейнів витримки, тому що і від відпрацьованого ядерного палива також необхідно відводити залишкове тепло. Воно не таке активне, як в активних зонах реактора, але також є, але також від нього треба відводити залишкове тепло. Ризики. Є, але вони розраховані вони за нормативом на 10 діб, і за цей час необхідно або поновити лінії електропередач, або завести необхідну кількість палива для подальшої роботи цих систем резервних, як дизелі. Ну, атомна електростанція є достатньо складним, таким небезпечним інфраструктурним об'єктам, і ми знаємо навіть з історії, що катастрофи на атомних електростанціях несуть шкоди не тільки людству, а ще й екології, і там землі, і іншим державам. Тому і гратися з атомними електростанціями і підписувати якісь бумажки, ну це така безглуздість велика. Я ще хочу вас таке запитатися. Окрім ризику якоїсь аварії, є ще ризик обстрілу або якогось підриву. Чи правильно я розумію з того повідомлення, яке йшло зокрема від вас, що певне мінування чи то будівель, чи то блоків відбувається на Запорізькій атомній станції? Да, дійсно. По-перше, і боєкомплекс знаходиться в першому-другому марш-залі, і зі знімків супутнику дуже гарно, ну, є там в мережі і в доступі знімки з супутникових станцій, що периметр першого і другого енергоблоку і поблизу з конфайментами першого і другого енергоблоку розташовані міни і там незрозумілі вибухові предмети. Сам атомний енергоблок як активна зона не заміновані, як мені всі кажуть. От Ігор Іванович сказав, що перший, другий замінований. Периметр замінований, і це також достатньо великий ризик, тому що ну 20 мін поблизу конфайнмента – це величезний ризик. Вон нещодавно прилетіла ракета на південноукраїнську атомну електростанцію 270-300 метрів, і повірте мені, ми розмовляли вже на інші речі. Тому і там є був ще випадок, коли було спрацювання мін і був пошкоджений трансформатор, який привів до того, що якесь обладнання там було відмовлено на шостому енергоблоці. Тому знаходження росіян на такому військовому об'єкті, вірніше, на такому цивільному об'єкті, який вони перетворили на військовий, ну це величезний ризик. І не тільки для України, а й для всього світу. Що в такому випадку ми можемо зараз вкоїти? З одного боку, в Енергоатомі їхній керівник заявив про те, що Петро Котін, що він напряму тепер керуватиме Запорізьку атомну станцію, він відповідає за керування, оскільки, я нагадаю, що директора станції викрадали, оскільки, зрозумів, відпустили, і були певні тортури до нього застосовані. З іншого боку, Рафаель Гроссі є такий чоловік, який очолює МАГАТЕ, він їде до України, а потім до Росії. І що? Ну, на мій погляд, по-перше, що ну що інспектори на Запорізькій атомній електростанції міжнародні все ж таки знаходяться, і це теж таки є більш-менш стримуючи. Зараз там є, правильно? Вони зараз там є постійна місія з двох представників, яка постійно знаходиться на Запорізькій атомній електростанції, і з заяв пана Гроссі він буде намагатися, по-перше, розширити присутність інспекторів міжнародних на Запорізькій атомній електростанції з двох, там більше до трьох або більше,
А по-друге, він буде вести і буде намагатися зробити навколо Запорізької атомної електростанції так звану безпекову зону. Чи вдасться йому це чи ні, ну мені складно сказати, тому що Російська Федерація не вважає за чинними жоден міжнародний документ, да? Ані конвенція, ані Женевські конвенцію, ані там договори про нерозповсюдження ядерної зброї, ядерного матеріалу. Але я думаю, що він буде вести переговори щодо, по-перше, і розширення своєї місії, і щодо створення безпекової зони навкруги Запорізької атомної електростанції. Там 10 кілометрів, 30 кілометрів, це складно сказати. Але, на мій погляд, росіяни після указу Путіна не згодяться на такі умови щодо безпечної зони. Вони Запорізьку атомну електростанцію використовують як шантаж, як військову базу, як інструмент залякування. Тому подивимось. Санкції якісь можна застосовувати проти того ж Росатому, бо ми розуміємо, що це терористична структура, як і все в Російській Федерації, державне і не тільки державне, а з іншого боку в Росії теж купа станцій, якимось чином треба контролювати власне безпеку на них, що там відбувається. Це зараз можливо чи неможливо? Ну, тут от ваші думки про це. Ну, бачите, Угорщина продавила ненакладання санкцій на Росатом в останньому пакеті санкцій Євросоюзу. Болгарія, наприклад, продавила відмову від санкцій щодо нафти. Тому і така подвійна політика і європейських держав, вона також веде не до деструктиву. Так? Ну, і на мій погляд, треба на таку велику корпорацію, як Росатом, накладати санкції і давити на неї всіма можливими міжнародними правовими методами, які є і в нас, і в союзників, і в інших державах. Але ці санкції, вони як вплинуть на... Я просто намагаюся зрозуміти ефект, тобто безпосередньо. Це має бути санкції, наприклад, щодо працівників, аби вони не могли кататися і кудись. Чи це постачання чогось там? От розкажіть. От дивіться, в Росатому є достатньо велика кількість інвестиційних проєктів за межами Російської Федерації. Вони будують достатньо велику кількість атомних електростанцій, наприклад, в Туреччині, наприклад, в Угорщині. Так, і, в Угорщині вони там будують уже років 10. Ми вже зрозуміли, да, в Індії будують, і в інших державах, в Китаї будували. Десь я, щоб згадати так, навскидку, я там багато, більше 12 мільярдів доларів інвестиційний пакет. По-друге, це постачання палива. Наприклад, болгарська атомна електростанція і угорська атомна електростанція залежать від постачання російської корпорації ТВЕЛ, так, яка є дочірньою корпорацією Росатом. Збагачення урану, наприклад, ринок Сполучених Штатів також дуже залежить від збагаченого урану, який вона купує в Російської Федерації. І, на мій погляд, ну, треба від цієї співпраці відходити, тому що, ну, Росія не є єдиною державою, яка має ядерні технології, має можливість збагачувати уран або робити паливо. Наприклад, в нас є гарний приклад диверсифікації постачання палива – це використання палива на тих же ВВЕР-1000 американського виробника Вестінгаус. І також мені дуже цікаво, як росіяни будуть перемаркировувати це паливо, оскільки на 4 атомних енергоблоках на Запорізькій атомній електростанції використовується американське паливо Вестінгаус. Ну, такий. Але це є привідом також робити обмеження, санкції накладати на країну-загарбник, тому що вона має, третя країна має доступ до технологій, до яких за міжнародним правом немає права бути долучена або доступ мати. Зрозуміло, треба працювати над цим, головне, аби якась Угорщина знову не влізла в всі ці справи. Ну, як завжди. Та отож, і не тільки з атомною енергетикою, зараз до них питань чимало. Але тут сподівання, знаєте, на Брюссель, що помахають пальчиком і скажуть, будете лізти, не дамо грошей.
Ну, треба відкривати очі європейській спільноті і світовій, тому що як нафту, як газ, як атомну енергетику росіяни використовують як інструмент шантажу. Ну, це вже бачить весь світ. Що з потоками газу, що з потоками нафти, і як ми бачимо, ця поведінка з об'єктами іншої держави. Зрозуміло. Пане Григорію, мушимо перериватися. Ще Будапешту треба пам'ятати, що вони не так далеко від України. І не приведи Господи, щось трапиться, вітер може подути будь-куди. Карпати не сильно захистять. Григорій Плачко, голова Державної інспекції ядерного регулювання України, 17-21 роках з нами був на зв'язку. Ми мусили обговорити цю важливу тему, резонансну, яка стосується Запорізької атомної станції. Будемо ще продовжувати стежити за ситуацією там. Десята новини, оновлений випуск, зокрема про ситуацію в Запоріжжі, довідаєтеся свіжу оперативну інформацію. Не пропускайте.